Сьогодні у нас 19 січня 2024 року. Зранку по кобиляках почала розповсюджуватися інформація про те, що в Кобиляцьку міську раду прибув черговий загін юних пошуківців. Ну, якщо серйозно, то співробітники правоохоронних органів проводять якісь оперативно-слідчі дії. Ну, зараз я зайшов для того, щоб чи підтвердити, чи спростувати цю інформацію. Ну, автобус із синіми номерами ми бачимо. Оце у нас службовий вхід. Нам сказали, що, в принципі, зараз туди нікого не пускають. Можна заходити в міську раду? Не можна там. Не можна. Чого? Ну, чого? Ну, ви ж не... Так, ну, я... Ну, хто ви такий, щоб не дозволяти? Я завгоз. О! Ну. Завгосп. Ну. Ну, завгосп же ж не має права пускати чи не пускати в міську раду, правильно? Так, а зайдіть, подивіться, що в міській раді. Ну, це ж я хочу і зайти, подивитися. Так, зараз спробуємо зайти, подивитися. Я зайшов. Поки ще нічого. Кого? Наберіть, будь ласка. Я ж силою не вриваюся, нічого не порушую. Просто, що, ну, якщо... Самі розумієте, що завгосп не має права мене не пустити. Слухайте, зараз я наберу Василя Васильовича. І він скаже, я поступлю. Добре. Я двері закриті, просто тут сказав, що... Що ми маємо на вході з двору? На вході з двору стоїть завгосп міської ради і просить нікого не заходити. При мені він передзвонив Василю Васильовичу Фещенку, виконуючому обов'язки, той теж попросив не заходити. Ну, якось воно не зовсім зрозуміло, тому що, ну, хто такий завгосп для того, щоб не допускати людей у приміщення міської ради. Якщо тут працюють правоохоронці, ну, це зовсім інша справа. Вони згідно Кримінально-процесуального кодексу мають право обмежити доступ людей до місця проводження оперативно-слідчих дій. Попробуємо зайти у парадний вхід. Опа! Тут закрито. Ну що? Закрито. Констатуємо факт, що поки що 19 січня у Кобиляцькій міській раді, швидше за все, проводяться оперативно-слідчі дії. Ну, в зв'язку з чим і хто проводить, поки що таємниця. Ну, я думаю, вона невдовзі виясниться.